покрилися крепко. 10. 10. 2. 50. А от тут. А это больно? Та ти вообще їх чувствовать не будеш. Понимаешь, нет? Оце бояться тим, у кого панічні атаки. Та з панічних атак нема, що страх не прийде. Це капельницю? Ні. А от мене укол. Так то ж, це ж не такі уколи, там тоненькі-тоненькі іголочки. Ти їх не буде. Як муха. Як муха? Ну так, кусає. Як муха, як комар кусає. А то й менше. Буде кусати, тому що рецептори зараз не святені. Пойдем, розвиду. Не больно? Вози ногу. Так от, тепер тут пробуємо. Ну, взагалі не буде. Сильніше в два рази давно. А ти дивишся на мене і не можу. Можу не давити. Ну так придавити. Так, я не знаю. Ну от ото дави. Ось. Зараз нормально. А завтра може вернутися, може на половину вернутися. Може, а може не боліть, як не повезе. Тому що я позвоночник побрав, і чуть-чуть тільки масажну, вразів, воно відпустив. Тебе кидало просто, тебе 20 там було, а не 10. Ну так чи? Ну тут так, ну зараз не. Ну можеш подивитися. Зараз ну, не. Ну, я ж тебе обіцяв. Тобі не віриться, що нога, коротше, стала рівніше, ти так не удивився. Як отам не болить, то удивився, так? Тут болить. От і в горлі щось зашевелилося, наверное. Чи ні? От те, що ти куриш. Шевелиться? Сохнуть було. Сохне, от ком да. Сухий. Да. Він піднявся, опустив. Та десь тяжело прогладити. Так от це некоторі не можуть їсти, забивають. А це все лічиться. Чуть вище, як ділити, там болить. От, там. Та оце ось оболить. Бачиш? Оце. Оце все воспаленно. І це найбезпечніше. Таїса Віталіївна, готовся. От зараз у цю сторону, зараз ком дужче зашевелиться, наверное. Зашевелився ком дужче? Хочеться? Ні. Що, з тої сторони дужче шевелився? Больно? Це права сторона більша. Права сторона більша. Вона ж стояла тебе на праву ногу. Я з до верха забилась. Понял? І от дивися, підніми голову. Бачиш, як ця нога лежить туди, а як ця? Бачиш, це дужче вивернуто, це так, тому що тазобедрений сустав вже затягнув. Смотри, а якщо я зараз отак зроблю? Прилів у голову йде якось? Ні. Нічого не міняється? Ні. Хорошо. Вдихай. Видихай. Та грудна клітка не відкривається, тебе ти животом дихаєш. Дихай. Дихай повністю. Видихай. Дихай. Так от в тебе вдох. Тебе ребра здавлені, всі міжмисці, ці міжреберні. Вони повинні відкриватися так вдох. А ти і животом дихаєш, тому що діафрагму продавлює, сюди не може відкритися. От вдихай. Запомнив, як ти дихнув? Ну, на повний дух. Запомнив? Запомнив, Гасер? Да. Зараз на счет два будеш різкий вдох робити. На два. Як я буду здавлювати. Раз, два. Ртом так. Пойду. Раз, два. Раз, два. Ні хрена, все здавлено. Ну, а тепер вдихай. Чуть легше, чи ні? Чи так як було? Не понятно тобі, так? Ні. Ну, цю вдох на половину тих у тебе. Понятно. Так не должно бути. А тепер нога вже не тягне, лежиш, так? Ну, так, пальці тільки чуть не міг. Зараз нормально нога лежить. А як лучше? Як отак підняв? Чи як рівно лежав? Одинаково? Як ровно. Отак лучше було лежав, так? Отак лучше, так? Поняв? Як так ложиш, там мислите, що сладіше я діялю, що так працює.
Вони ти підняв тебе, вони раз натягнулися, тобі хуже. Опустив, вони раз опустилися, вже лишилось. А других наоборот. Так, все, Таїса Віталіївна, підходимо. Так, ну-ка що. Ой, рівні, хорошо. Значить, три пальчика осталося. Раз. Три пальчика. Так, встаємо. Тільки не пригадимо зараз. Ілі так. Сідаєш на табуретку, злазиш, ілі отак, да. Раз. Ну-ка, садись, раз, садись. Боже. Що зараз відбувається? Трошки є. Трошки є? Як сидиш, да? Хорошо, вставай, лягай на живот. Ноги на пол. Ні, лягай так, я там лягав. Ноги назад відставляй. Вставай. Тут затягнути все одно. Вставай по лінії, я подивлюся, що я вам скажу. Ти щав зараз іще дужче. Значить, подпускав. Ну. Стоїш набагато лучше. Зараз на дві ноги стоїш. Понятно? Щоб лучше стало? Слухай. Ти як хотів? Щоб сразу все пройшло. Ні, я взагалі говорив. Набагато лучше стало. Ну, не то, що болить, а не мені. Я тобі що сказав? Не треба мені показувати. Тобі не можна так нагинатися. Тобі тільки отак можна нагинатися. Ти зміщаєш те, що я поправив. А ти кожен раз мені покажеш, що отут болить. Я 150 раз чув, що там болить. Тобто, отсюда боль ушла зараз. Да, отсюда теж ушла. Там... Осталась тільки внизу. Ніже. Хорошо, давай не так. От була 100% там боль, як ти прийшов. Щас яка. Вона зараз і не боль, а от більше онемела, ніж боль. Да. Тобто, боль ушла, тільки онемення осталось. Да. От тепер я понял. Так це ж хорошо, що боль хоч ушла. А не мені, я зараз можу ще не відпустити, тому що тебе тут куча грижі протрузії, і десь нерв придавлюється. Може за цього бути. А не мені, я должно відпустити. Ну, може таке бути, що із-за того, що грижа де-то піддавлює, може не уйти. Ну, нога перестане боліти. Може десь якийсь учасник буде німівши. Ну, я думаю, що пройде і не мені. Ну, вже ти не так не стоїш на ту ногу. Ну, пойдися ще, на сюди. Ну ти заходиш отак, скандибав. А зараз ідеш як дядько, свободно, бачиш? Чи ні? Угу. Ні, лучше. Садись. Зараз подивимося давлення, чи впало. То, що нога то чепуха, от що давлення таке. 105 нижня, це круто. Чи 102, чи 105, це тут. Зараз если падає давлення. Значить, все хорошо. Якщо стоїть на місці і піднімається ще, то хорошо, але не дуже. Я говорю, тут он крепчає, щоб зараз можна чуть-чуть його скинути. Ми розслаблені мислі, можна зараз давлення понизиться. А воно може ще й не понизиться. Зараз гляну, все, не розговоримо, поки не скачало, можна було говорити. 154, 96, упало нижче. Верхнє так як було, 152, по-моєму. 154, ну чуть на 2. Нижнє на 10 єдиниць упало. І то вже хорошо. Ну все одно воно 100 почти, 96. А головно лучше? Ну 80, а якщо в тебе 110 на 70, то 70. Ну не 9, не 100. Це дуже багато. Це сердечна мишця, те напряжена. Тобто вона, дивися, от верхнє. Це яке давлення у венах тебе тут, у капілярах, в артеріях. А нижнє, це з яким серце дало. Ну прикинь, воно должно 80 давить, а воно 105 дало. Ну не розслабляється мишця, постійно в спазмі, воно не видержить довго. Тобто дивись, оця машина на механіки. Ну ти їхав сюди яка? Четверта, п'ята, так? Да? Да. Да. Ну поїдь на перві, на вторі. Далеко ти заїдеш? Що буде з двигателем? Перегруз буде. Оце, значить, у тебе з перегрузом серце зараз робить. От треба, щоб воно не без перегруза було, треба полічити мишці. Тому що вони всі здавлені. Ну от дивися, і ще пояснити тобі по-другому. От як фільтр забивається на воді, в тебе вода є з тобою? Ну, є.
качущий мотор стоїть і фільтр стоїть. Як забивається фільтр, що треба зробити? Вода ж хуже тече. Ілі фільтр поміняти, ілі на моторі, на насосі додати мощності, так? Так от це як отут у тебе все забите. Значить, що треба, щоб кров треба, щоб прогнала вона, щоб кислород пішов у мисці, щоб мисці питали. Серцю треба сильніше качати. Господи, я команду через нерв. Сильніше насосу качати. Все забите в тебе, все спазмірувано, все болить. І тут усе забите, поняв? І його ж треба прокачати. І по нагрузі двигати робить. Поняв? Без ног, без як нога болить, то ще терпімо і рука. А як от серце скряпне, от тоді все, пасочки, поїли порошки. І все. Поняв? Це в хорошому случаї. А так калікою стається, десь там щось треба, щоб таких садити на коляску. Так, на сьогодні все.